В ніч на 6 березня на фасадах будинків у центральній частині Дніпра та на пам'ятнику Олександру Полю з'явилися десятки нових написів, що рекламують наркотичні речовини, повідомляє міський голова Дніпра Борис Філатов. Тому, хто надасть інформацію про зловмисників, обіцяють грошову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Якщо ми отримаємо достовірну інформацію, яка дійсно дозволить визначити злочинця, то ці гроші будуть виплачені анонімно або не анонімно. Це вже як забажає той, хто розкриє цю інформацію. В першу чергу це стосується правоохоронних органів. У місті за муніципальною програмою поставлена велика кількість камер спостереження. Думаю, що найближчим часом ми цю людину знайдемо. Впроваджувати систему винагород за допомогою у пошуках зловмисників може кожен громадянин, в тому числі і міський голова, як за рахунок власних коштів, так і з фонду міського голови, а також з міського бюджету у разі ухвалення відповідного законопроекту, пояснює юрист Андрій Верба. Якщо таким чином вдасться знайти зловмисника, йому, за словами юриста, загрожує покарання у вигляді штрафу. По факту його з наркотиками не затримали, і такі дії можуть бути розцінені як адміністративне правопорушення або як хуліганські дії. Містяни підтримують необхідність боротьби з написами на фасадах будинків. Реклама наркотиків на стінах будинків – це дуже негарно. Треба з цим боротися. Нам це дуже не подобається. Якщо б щось гарне малювали, тоді дійсно був би сенс. А коли на кожному кроці якісь нецензурні вислови написані, нащо це потрібно? Я не розумію, це ненормально, я вважаю. Якщо б фасади будинків прикрашали малюнками, було б добре. А ці написи не несуть жодної корисної інформації. Навпаки. Це псує свідомість нашої молоді, а молодь – це майбутнє нашої України. Варто було б все це замалювати, а людям вести здоровий спосіб життя. На своїй верифікованій сторінці у соціальній мережі Борис Філатов написав, що тому, хто приведе підозрюваного зі зламаними руками, він надасть винагороду у розмірі 200 тисяч гривень. Правозахисник Дмитро Рева радить не вдаватися до самосуду. У нашому суспільстві існує загострений запит на справедливість, і правоохоронні органи не завжди можуть його задовольнити. Але це не привід призивати людей до самосуду, тому що будь-які дії, націлені на нанесення фізичної шкоди іншим особам, передбачають кримінальне покарання за статтею 122 – нанесення середніх тілесних пошкоджень. І це стосується не лише тих людей, які відгукнуться на заклик мера самостійно ловити наркоторговців, а самого мера як підбурювача до даного правопорушення. Борис Філатов планує винести на наступну чергову сесію міської ради проект рішення, згідно з яким винагорода у 100 тисяч гривень за інформацію про зловмисників стане постійною і надалі фінансуватиметься з міського бюджету, а не з фонду міського голови. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.